Вітаю вас! З вами я, Лілія Олійник. Лілія Олійник – успішна бізнесвумен, засновниця Центру розвитку і дозвілля сім'ї «I Live Center» та школи досконалості «Лілія Олійник», керівник громадської організації «Живу в гармонії». Незважаючи на шалений ритм бізнесового життя, на першому місці для неї – родина. Лілія – досвідчена мама 4 дітей, 3 синів та доньки. Має 3 вищих освіти – юридичну, міжнародний менеджмент і педагогічну. Та є автором методик з виховання дітей та здорового способу життя. Досвід Лілії, відверті зізнання зірок та поради кращих експертів допоможуть вам будувати щасливу та гармонійну родину. Досі називаєте свою дитину котиком і думаєте, що це мило? Досвідчена мама Лілія Олійник та зіркова матуся Альона Дружиніна розберуть 5 батьківських фраз, які роблять з дитини невдаху. Впевнена у собі дитина – це успішна та щаслива людина у майбутньому. Проте не всі батьки розуміють, що саме від їх слів залежить доля чада. Які саме фрази та слова може так сильно зашкодити, дізнаємося просто зараз. Отже, тема нашої розмови – 5 батьківських фраз, які зроблять вашу дитину невдахою. Сьогодні до мене в гості завітала успішний маркетолог, засновниця «Мамо Спейс» Альона Дружиніна разом з донькою Василісою. Альона Дружиніна – підприємець, маркетолог з 15-річним досвідом, засновниця кав'ярні-коворкінгу для матусь «Мамо Спейс» у Харкові та організатор фестивалю «Карапузові біга». Альона – щелюбляча мама, яка виховує 11-річну доньку Василісу та маленького синочка Єлисея, якому рік і 8 місяців. Вітаю вас! Дякую, що прийшли. Альона, розкажи, будь ласка, а як взагалі виникла така ідея створити мамське кафе? Спасибо, что пригласила. Очень приятно быть здесь в гостях. И спасибо, что вот нас вместе с дочкой приняли. Откуда возникла идея? Когда моему ребенку вот было 7-8 месяцев, я поняла, что я не хочу заключать себя дома. Хотелось быть активной, работать. И я стала искать место, где я могу работать с ребенком. Но оказалось, что в Харькове такого места нету. Есть в Киеве, есть в Днепропетровске, а в Харькове нету. Ну и так как я маркетолог с достаточно большим опытом, предприниматель, то я решила, кто как не я может это сделать. Вот таким вот образом появилась эта идея от собственных потребностей. И в результате, правда, может быть, мы-то об этом дальше поговорим, но это не совсем, это не просто кофейня, не просто коворкинг, это кофейня, коворкинг для мам. Мы объединили несколько функций в одном и позволили мамам и учиться, и отдыхать, и общаться, расслабляться именно вот в «Мамо Спейс». Тобто це, мабуть, скоріш за все, антистресове місце для матусь, чи не так? Да, отчасти так и есть. Мама приходит к нам, оставляет ребенка с бабиситером в детской комнате и может расслабиться, может пообщаться. Да, да, то есть может поработать. И как ни странно, к нам приходят не только мамы, к нам приходят семьями. Папа, мама, ребенок. И мама, папа работают, а в это время малыш или малышка занимаются своими делами, играются, развиваются с нашими бабиситерами. Але ж ти розпочала цей бізнес, коли в тебе 2 діток було на руках, так? Так. Сину 7-8 місяців. Як ти встигала все це? Сложно, конечно, но возможно. Вообще мама – это такой универсал, который может все. Он многорукий, многоголовый и многоногий. Мы мобилизируемся в тот момент, когда у нас появляется ребенок, мало спим, занимаемся малышом фактически круглые сутки, и это вот учит многому. Вся эта закалка, скажем так, да, дает возможность женщине в этот период еще заниматься бизнесом. Ну и, наверное, огромное желание. Понятно, что я хотела сама иметь такое место и пользоваться им, плюс я, конечно же, хотела помочь другим. Я знаю, что не все могут себе позволить там нанять няню, да, или взять бабиситера, или просто есть возможность у мамы кому-то отдать ребенка. И вот мама находится дома, как белка в колесе, да, вот этот бесконечный день сурка. И когда есть «Мамо Спейс», ну здорово, ты можешь прийти и заняться любым делом. Не обязательно работать, да, ты можешь просто лечь и поспать. Просто поспать, да. И вот это очень стимулирует и дает возможности. Ну и плюс, конечно же, у меня есть Дотя, которая является моим помощником, несмотря на то, что со своей стороны требует много внимания.
Ну і ще й много допомагає. З появою нового бізнесу та нової дитини ти змінила тактику виховання? Да, конечно. Когда я сказала Василисе о том, что у нас, возможно, скоро будет сестренка или братик, Василиса очень расстроилась. Она плакала, она решила, что ее больше любить не будут. Да, и мне пришлось все 9 месяцев беременности убеждать ее в том, что я безгранично ее люблю, и помимо того, что моя любовь у нее останется, и папина любовь у нее останется, и бабушкина, и дедушкина, в общем, всех родственников, да, у нее появится еще один кто-то, да, братик или сестричка, которые точно так же будут ее любить. Поэтому вот в конце уже беременности ребенок ждал очень и хотел поскорее увидеть своего братика. Василиса, а матуся в тебе сувора, чи вона критикує тебе, чи сварить? Мама... Чи за що найчастіше вона сварить, можливо? Мама ругает меня иногда, очень редко, и то за то, что у меня в комнате беспорядок. А так я, ну, у нас все хорошо. Не зібрані речі – це признак геніальності. Да, у меня гениальный ребенок. В вченні виокремили декілька батьківських фраз, які негативно впливають на майбутнє дитини. Пропоную просто зараз дізнатися, як саме та чому ми можемо нашкодити нашим дітям. Отже, фраза номер 1. «Іди геть, щоб я тебе не бачила». Альона, зізнавайся, коли ти з меншеньким, а до тебе підходить донька, а ти вже така втомлена, загружена, чи можеш ти вживати таку фразу до своєї старшої доньки? Нет, я такие фразы не употребляю, не использую. Единственное, что могу покаяться, бывает, но это скорее не потому, что я устала, да, скорее, может, я рассержена. И в этот момент, вот если Василиса... Щось потребує, каже, мама. Да, да, мама, вот срочно хочу, я могу сказать, брысь. Ну, да, есть такое. Но с другой стороны, я потом, если вот прям резко сказала, подойду и извинюсь, и узнаю, насколько могла ее обидеть, и таким образом мы стараемся дружить. То повернешься потім, да, и намагаешься виправити ситуацию. Да, да. Василис, скажи, будь ласка, а ты ображаешься, коли мама, ну, в таких от емоціях? Нет. Не ображаешься? Нет. Просто чарівна дитина. Просто чарівна. Альон, а як ти знаходиш баланс, якщо ти розумієш, що потрібно стримати емоції, а саме зараз ти втомлена чи розсержена? В такій ситуації я стараюсь просто уйти і видихнути, да, для себе зрозуміти, що це мої діти, я їх люблю, і якби у мене зараз не було состояния. І я таким образом себе настраиваю на позитив і возвращаюсь уже к розмову в другому совершенно настроєнні. Супер, просто почекати деякий час, вернутися до свого гармонійного стану, да, і вже потім відповісти на всі питання. Психологи кажуть, що фраза «іди геть» діти розуміють так. «Ти зіпсувала мені життя, зникни, тебе не повинно тут бути». В результаті вони протягом всього життя можуть відчувати велику провину перед своїми батьками за те, що заважали їм жити щасливо. Порада. Запишіть свою мову на диктофон і уважно проаналізуйте, які саме слова використовуєте у спілкуванні з дитиною. Думаю, ви багато зробите відкриттів. І, на жаль, не найприємніші. Фраза номер 2. «Не ганьби мене». Сказала ты хоть раз своей донечке чи сыну? Нет, таких фраз я даже представить не могу, чтобы я сказала. Это страшно и вообще, я горжусь своими детьми, ну как можно? И в любой кожен раз ситуации. Да. Вчені кажуть, що діти чують цю фразу як «ти моя ганьба». Насправді вони дуже хочуть, щоб всі побачили їх справжніми. При цьому, якщо вони отримують чиюсь увагу, просто не знають, що з цим робити. У такої дитини нібито немає іншого вибору, і вона може бути лише чиєюсь ганьбою. Запам'ятайте, що так ви травмуєте свою дитину на все життя. Тому навіть якщо в магазині вона розпочала істерику, і вам дуже хочеться сказати цю фразу, глибоко вдихніть та поясніть, чому саме зараз ви не можете задовольнити її забаганки. Говоріть тихо та спокійно. До речі, як боротися з істериками, ми поговоримо в одній з наших наступних програм. Не пропустіть!
А ми продовжуємо далі. Фраза номер 3. Вдома ти у мене отримаєш. Чи були такі випадки, коли ти могла сказати або говорила, ну ось, давай доберемося додому, і там я тобі скажу все, що я думаю? У нас з дочкою, да і от з сином теж, я строю більше дружеські взаємоотношення, і тому я можу сказати о том, що ми це обсудимо вдома, тому що зараз це неудобно об этом говорити, но что ну, таких там, ты у меня там отримаєш, це вообще не наш формат общения с дочкой, с сыном. Василіс, а якщо мама каже, що не зараз, а дома ми обговоримо, як ти реагуєш на таку фразу? Переживаєш? Смотря буду чого ми будемо розмовляти, ну, допустим, если про какую-то тему школы, то я могу спокойно к этому отнестись, потому что мама меня никогда за это не ругает, и я знаю, что мама, наоборот, говорит мне, даже если ты получишь плохую оценку, то ты можешь потом прийти, пересдать или спросить у учителя, ну, почему она у тебя, и мы с тобой ее, допустим, подтянем эту тему, и ты пересдашь ее. Тобто ти не накручуєш і не переживаєш абсолютно, молодчинка. Психологи кажуть, що така фраза свідчить про те, що батьки мають право зробити з дитиною все, що завгодно, не звертаючи увагу на її почуття. Вони майже за мить перетворюються на карателів. У майбутньому у таких діточок складаються погані відносини з керівництвом, яке вони ототожнюють з батьками. Вони бояться шефа, хочуть догодити йому, але зазвичай це приводить до гноблення такого підлеглого. Фраза номер 4. Ось я у твоєму віці навчалася на відмінному. Василіса, скажи, будь ласка, чи мама вживала коли-небудь таку фразу? Ні? Супер. Оце відносини. А як ти навчаєшся? Не зовсім гарно. По-різному. Так, буває гарні оцінки, буває погані, але на середньому рівні. А який твій улюблений предмет? Фізкультура. Фізкультура? Василіса будеш спортсменкою? Да, вона тренується у мене і з дитинства. Занималась карате, зараз вона займається тхэквондо, і от недавно їздила це улюблена діяльність. На міжнародне соревновання і виграла там золоту медаль. Потім. Круто. Вчені вважають, що така фраза до дитини означає, ти до мене ніколи не дотянешся. І навіть якщо будеш намагатися, я все одно краще за тебе. З однієї сторони, це нібито добре, адже ви стимулюєте нарцистичну частину психіки і провокуєте дитину досягати певних цілей. Проте в кінцевому результаті дитина буде досягати чогось для інших, аби вони побачили, чого вона варта. У дорослому віці дитина буде залежати від думки оточуючих та не зможе радіти своїм успіхам просто так. А це шлях нікуди. Я можу з свого досвіду сказати, що навіть мені в складній ситуації, коли хтось каже підбадьорі слова, в мене все виходить, ну, можливо, з другого, з третього разу набагато краще. А уявляєте дитині, яка ще не навчилася сприймати оточуючий світ з різними установками, позитивними, негативними. Чим більше бадьорих і позитивних слів ви кажете своїй дитині, тим краще в неї виходить будь-яке завдання. Фраза номер 5. І я впевнена, кожна матуся хоч раз її вживала. «Ти моя курочка, ти моє киця, ти моє поросятко». Альона, скажіть, будь ласка, а чи зверталися ви колись до вашої жінки з якимось таким прізвищем, я б сказала? Да, да. Василіса, от як тебе мама називає лагідно? Зараз Мася. Мася? Мася. Я маму теж так називаю. Я називаю по-різному і сонечко, і рибка, і котик. У нас є одне как бы, прізвище, яке було ще, коли Василісі було вот, там, 2 роки. Я не знаю, я видно такой человек, что я не сильно использую вот эти слова, скорее по имени и вот вариации имени я придумываю различные. А вот слова такие нет, но был период, когда она у меня была козявочка. Козявочка, потому что очень любила муху-цокотуху, и вот оттуда каким-то образом перекочевала это все в жизнь. А перестали мы использовать это прозвище, потому что она повзрослела, и детки стали слышать ее подруги и друзья и спрашивать, а почему козявочка? И мне стало сложно объяснять, и я решила, что, наверное, уже подрос ребенок. Супер. Алена, скажи, будь ласка, а батьки тебе теж якось називали? Ну, наверное, я уже вот не помню такого, чтобы меня называли так. Тоже в основном... Нет, было. Мама меня называла Лена.
Лена, потому что голубые глаза, а цвітки у льна голубые, и вот она меня звала Лена. Красиво. Але знаєте, що кажуть вчені? На перший погляд може здатися, що така фраза зовсім невинна. Проте вона може привести до знеособлення дитини. Її нібито немає. Вона дуже вірить своїм батькам, сприймає некритично всі слова. Наприклад, якщо ви скажете дитині «От ти дурко», замість «Тобі потрібна допомога і давай я тобі поясню», дитина сприйме це за щиру правду і буде вважати себе дурком. Психологи впевнені, що ім'я людини – це її презентація світу, і воно завжди повинно бути на першому плані. Це те, як в результаті людина буде відчувати себе в будь-якому оточенні, наскільки вона буде цілісною. Якщо ви частіше називатимете доньку чи сина якимось лагідним прізвиськом, ви нібито відкушуєте від її імені її особистості, її невеличкі шматочки. Альон, а до сина в тебе є якісь звертання, крім імені? Слышь, она помогает, я так... Ну, Еля. Нет, у нас сокращенное имя. Еля. То есть, вот, как вот Еля. И Василиса у нас, просто я делаю какую-то вот обработку Еля, Елечка, Елюшка, да, Елёна. Да, дуже чарівні імена у діточок. Дуже. Ну, мы, да. Елисей. У нас Василиса, Елисей, да, мужа Алексей зовут, у меня Елена. И мы так подумали, что у нас все сказочные имена и сказок. Казкова родина. Да, традиция. О, и кот тоже с фильма. А кот у нас тоже необычное имя. Казковый. Персонаж из фильма «Звездных войн». Йода. Был такой мастер Йода. Угу. Да, у нас Девон Рекс. Вот он когда маленький был, он был настолько похож на этого мастера Йоду. У него такие вот тоже складочки были на голове, ушки вот так в разные стороны стояли и огромные голубые глазища. И вот точно Йода. Мастер Йода. Так что кота у нас тоже зовут необычно. Любі батьки, будьте уважні до кожного слова, яке промовляєте до дітей. Прислухайтеся до них, адже ви для них безапеляційний авторитет. І від тих установок, які ви закладаєте у дитинстві, буде залежати їх доля. Альон, а який твій секрет щасливої родини? Один вже я знайшла, це казкові імена. А ще? Ну, я думаю, что это скорее создание такой дружеской атмосферы, уважение к друг другу, взаимопомощь и любовь, обнимашки и поцелуйчики. Мы очень любим обниматься и целоваться. Я вважаю, это найкращий рецепт счастья. Василиса, скажи, будь ласка, а ты за що любиш свою маму? За все. Це найкраща відповідь, яку я чула. Дякую вам за приємну розмову. Дякую большое. І вам теж. А ми будемо і надалі збирати корисні поради від наших досвідчених батьків, аби виховання вашої малечі зробити легким та цікавим.